Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий. Ти розіп'яв неначе намет небо, ти збудував твої горниці вода. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вона не слугами своїми. Безодною невоводежею покрив її, понад горами стали води. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Над ними коблеться небесне птаство, з-поміж рік дає свій голос. Вирощуєш траву для скоту, зелену вжиток людям, щоб хліб із землі добували. Насиджуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Наводиш темряву і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Ховаються, як тільки зійде сонце, і лягають у своїх норах. Яка їх твоє діло, Господи, сила, мудрості все ти створив, повна земля твої сторін. Там кораблі проходять, є левіатан, якого ти створив, щоб ним бавитися. Коли даєш їм, вони їх збирають, як розтолюєш твою руку, вони насичуються благом. Зійшлеш свідок, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Спогляне він на землю, і вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Нехай буде приємна йому моя пісня, Господи, я веселитимусь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Служіте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Алілуя, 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 алілуя. Воскресний Господи, спаси мене, мій Боже, спаси мене, мій Боже. Алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому Духові. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, взиваю до тебе, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю до тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до тебе, вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів, яких я не хочу їсти. Я все таки молитимусь, не зважаючи на їхні злі вчинки. Немов метась розбив і розрив землю,
розкидано їхній косі передано. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від цяця тих, що творять беззаконня. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сенце на мене. Нема куди мені тікати, нема нікого, хто піклувався мною. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встається, Господи, та в Тебе є прощення, як хороброго серед мучеників, зібравшись нині, вихваляємо Тебе. Страстотерпчою Юрію, бо звершивши подвиг, ти зберіг віру і прийняв від Бога вінець перемоги. Тож моли Його, щоб спастися від усякої біди нам, що з вірою святкуємо Твою преславну пам'ять. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа, і спасом співстраждав ти, славний великомученику Юрію, до його смерти, радо уподібнившись своєю смертю, тому з Ісусом ти світлоцарю одягнений у блискавичу порфіру своєї крови, скіпетром твоїх страждань, і осяйним вінцем перемоги, ти прикрасився на безконечні вінки. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Ти славний Бог знаний, як непереможний воїн, озброєний
хресним знаряддям ти вийшов на боротьбу з ворожою силою і переміг її славний бою, та й прийняв відак перемоги від єдиного переможця і владики, що повсякчасно царює. Отцю і Сину і Святому Духові, достойно імені Твого прожив ти, воїне Юрію, взявши на плечі хрест Христовий, ти дбайливо трудився коло землі, покритий льодом диявольської обмани, і викорінивши терпіння єдинське служіння, насадив лозу правовір'я, тим, хто даєш оздоровлення вірним по всьому світі, і показуєш себе праведним слугою Тройці. Молися, благаємо за мир світу і спасіння душ наших. Чисто оплатившись несказанно, бувши з природи Богом, став для нас правдивим чоловіком, неподільний на дві особи, але пізнавальний у двох незлитних природах, йому личиста все блаженна, щоб помилував душі наші. Премудрість прості, Світло тихе, святої слави, безсмертного, Отця Небесного, святого, блаженного, Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, самого світу весь славить будьмо уважні, мирці, премудрість будьмо уважні. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю суди мене. Премудрість,
книги пророка Ісаї читання. Будьмо уважні. Так говорить Господь, нехай зберуться всі народи разом, нехай зійдуться усі люди. Хто з них прорік це, проголосив нам перші пророцтва. Нехай поставлять свідків від себе і докажуть, щоб, вислухавши їх, можна було б сказати, це правда. Ви, мої свідки, слово Господнє, і мій слуга, якого я вибрав, щоб ви знали і вірили мені та зрозуміли, що це я. Не було Бога, який міг би бути створений передо мною, і не може бути такого, що був би створений по мені. Я Господь, нема Спасителя крім мене. Я оповів, спас, оголосив, а не чужий Бог між вами. Ви, мої свідки, слово Господнє, я Бог від віку, нема нікого, хто увільнив без руки моєї. Вчиню щось, хто змінить, так говорить Господь, Бог, що визволяє вас, святий Ізраїля. Господи, помилуй. Сподоби, Господи, цього вечора, без гріха зберегтися нам. Благословенний ти, Господи Боже, отців наших, і хвальний, і прославлений ім'я Твоє на віки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений ти, владико, вразуми мене установами Твоїми. Просвіти мене установами О, Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І з простотою серця сприйняв ти неосяжного Бога, святий мученику Юрію, в нього ти несхитно вірував, зберігши його спасительні веління, терпеливо постраждав за нього, ти сподобився небесного царства. Твоєю дорогоцінною кров'ю ти освятив землю і змив осквернену кров, яка приносила за беззаконну жертву ідолам. І нестятійний на свою голову прийняв ти преславний мученику. Тож молися, щоб Господь подав душам нашим і велику Посаджені у Господнім домі вони на дворах Бога нашого, квітнитимуть, коли твоє тіло розривали і залізом ранили, і камінням тебе обкидали, наостанку і мечем смерть тобі заподіяли, ти залишився непохитним, бо душею своєю несхитно стояв на духовному камені, тому й приєднався ти до ангелів, та й світла невечірнього сподобився. Світла пам'ять Христового страстотерця, що невидимо просвічує серця вірних і розвіває хмари душевні діяннями благодаті Святого Духа. Тому закличмо до нього шанувальників мучеників. Радуйся, мученику, ти появився вірним божественною благодаттю. І ще додаєш багато чудес тим, що до тебе приходять блаженні Юрію. Не переставай безупинно молити Христа, щоб осягнули вічні благі, що вірою вшановують Твою пам'ять. І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти є храм і брама, палата і царський престол Діва пречиста. Тобою появився мій Спаситель Христос, Господь. Тим, що в темряві спали, будучи сонцем правди, бажаючи просвітити створених на свій образ своєю рукою. Тому всеславна, що здобула собі материнське до нього довір'я, безнастанно молись, щоб спастися душам нашим. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помили нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помили нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подвигом добрим змагався ти страстотерпцем і Христовий Юрію, задля вири виявивши нечестям учителів, і як милу жертву приніс себе Богові, тому прийняв ти вінець перемоги, і молитвами своїми святий випрошуєш усім прощення провин. Благословений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами прочита Твоїй Матері, яка прославилася Христино Пресиконі, і святого великомученика храм і праздник, і всіх святих помоли спасенець, як благий людинолюдний.